Ukraine's integration into the EU. It's my firm belief that Ukraine belongs with us. Поранено, і серед них 12 дітей. Вони просто гуляли на площі зі своїми батьками. Дуже важливо, що сьогодні на початку нашої зустрічі прем'єр-міністр висловив співчуття. Швеція приєдналась до реалізації формули миру. Обговорили також європейські відносини, можливості зміцнення нашого спільного європейського дому. Just nu så går det alltså...